Вперше в історії авіаційної галузі EASA сертифікувала «Украерорух» задля відновлення повноцінної роботи аеропорту «Ужгород». Ні для кого не є секретом, що саме відновлення повноцінної роботи аеродрому «Ужгород» є пріоритетним для вищого керівництва держави, для Міністерства України, інфраструктури України, а також для директора «Украерроруху» Дмитра Бабайчука, який доклав найбільше зусиль для отримання необхідного результату як куратор процесу. Для тих, хто не знає, що дає нам ця сертифікація, поясню. Україна, яка ще не є членом Європейського Союзу, вперше в історії пішла на такий безпрецедентний крок, як сертифікація нашого національного провайдера аеронавігаційного обслуговування на відповідність вимогам ЄС. Відтепер, завдяки ініціативності та наполегливості керівника Дмитра Бабайчука та всього колективу «Украерроруху», маємо сертифікат EASA, який є підставою для отримання прав від словацької сторони для надання послуг з обслуговування повітряного простору у частині повітряного простору Словаччини, яка необхідна для маневрування повітряних суден, що виконуватимуть операції на аеродромі Ужгород за правилами польотів за приладами. Наголошую, що на ролі керівника та колективу «Украерроруху» через те, що підприємство за останні 2 роки не прожило ані дня без перевірок, аудитів та різного роду атак. У найважчі часи, починаючи з 2014 року, коли вся Україна побачила та відчула пряму агресію з боку Російської Федерації, «Украерорух» втратив свої 2 регіональні структурні підрозділи на Донеччині та в Автономній Республіці Крим, а також від 70% доходів. Проте завдяки злагодженій роботі всіх працівників та безпосередньо проведення колосальної роботи на міжнародній арені Дмитра Бабайчука підприємство вистояло та заручилося підтримкою міжнародної спільноти. У найбільш визначні для України дні, коли у травні цього року ми приймали фінал Ліги чемпіонів 2018, до «Украерроруху» зайшла Рахункова палата, яка почала робити все, зараз поясню, чому так кажу, для знищення позитивного іміджу України на міжнародному рівні та підриву довіри до фахівців «Украерроруху». Мабуть, хтось ще пам'ятає матеріали в наших ЗМІ про ймовірні страйки авіадиспетчерів, які буцімто не вийдуть на роботу в час прийому гостей світової футбольної події. Як результат, авіадиспетчери відпрацювали на славу, за що окремо дякую всім працівникам «Украерроруху», хто долучився до проведення світового футбольного уікенду. Пізніше у жовтні цього року вся Україна раділа черговому неабиякому успіхові, коли Федеральна авіаційна адміністрація Сполучених Штатів Америки дозволила американським перевізникам відновити польоти в повітряному просторі України, зокрема у східній частині та над відкритим морем, де відповідальність за обслуговування повітряного руху покладено на Україну. Ситуація з Чорним морем взагалі не надто легка, бо всім відомо, хто є стороною, яку не визнає світова спільнота. Але навіть у цій ситуації, під час чисельних переговорів з міжнародними партнерами, Дмитро Бабайчук зміг довести, що лише Україна повноцінно обслуговує повітряний рух над морем, на яку покладена за це відповідальність. І що ви думаєте, знову на підприємство почалися інформаційні атаки, де в гучних заголовках деяких неавторитетних ЗМІ були тези, які озвучили представники Рахункової палати, що абсолютно не відповідало дійсності. Тому прошу припинити будь-які спекуляції з боку наших перевіряючих органів та політиків, що веде до псування іміджу України та нищення національного провайдера. У понеділок відбулася одна з найвизначніших подій всієї української та європейської авіаційної спільноти. EASA сертифікувала «Украерроруху». І як ви думаєте, знову на підприємство пішли з перевірками? Я впевнений, що колектив зможе підтвердити свою фаховість вкотре. Бо не одна міжнародна організація проводила аудити в «Украерорусі». Тому нагадую, що сертифікація EASA, нашого національного провайдера аеронавігаційних послуг, є іще одним доказом визнання європейською спільнотою ролі українського підприємства в авіаційній галузі. Дякую усьому колективу «Украерроруху» та наполегливому керівникові Дмитру Бабайчуку за злагоджену роботу. Бо підтвердження відповідальності послуг вимогам ЄС для обслуговування повітряного руху в частині повітряного руху Євросоюзу, зокрема на території Словаччини, це величезний крок вперед для України. Пишаюся людьми, з якими живу в епоху визначних змін для України. Дякую за увагу.